я всередині побачив, що ця шановна міжнародна організація майже тотально керується російськими впливами, які успадкувала Росія після розпаду Радянського Союзу, то мені стало зрозуміло, що, на превеликий жаль, ця організація не може бути об'єктивною, тим більше в питаннях ядерної безпеки, чи там, як ми щойно говорили, в питаннях ядерного тероризму. Чому? Та тому, що у Раді керівників МАГАТЕ, це після Генеральної конференції вищий орган управління МАГАТЕ, є представники 35 країн. Але попри те, що традиційно в цій організації росіянин займав посаду віце-директора МАГАТЕ, але в Раді керівників МАГАТЕ Росія тримає так званий контрольний пакет впливів.